Узбекистан заинтересован в сотрудничестве с Харьковской областью. Сегодня делегация этой страны встретилась с главой облгосадминистрации Юлией Светличной. За последние два года торговый оборот области с Узбекистаном вырос на 15% и сейчас составляет 10 миллионов долларов. Юлия Светличная предложила узбекским партнерам харьковские турбины, комплектующие для железнодорожного транспорта, фармацевтическую продукцию. Договорились также, что на учебу в харьковские вузы будут приезжать больше студентов из Узбекистана, осваивать профессии медиков, энергетиков и айтишников. А в мае украинская делегация отправится в Ташкент обсуждать бизнес-планы. З послом Узбекистана узгодили напрямки розвитку ще 2016 року. Як результат, плюс 15% зовнішньоторгівельного обороту між Харковом та Узбекистаном. Сьогодні розуміємо, що для Харківської області потрібно розвивати промисловість, тому маємо зацікавленість зі сторони Узбекистану щодо поставки турбінного обладнання на електростанції, щодо абразивних матеріалів, засобів для залізниці, тому що 80% перевезень – це залізниця в Узбекистані. Маємо зацікавленість також у приладу будування фармації і промисловості харчовій. Є наработки, які були в своє время начаті, по ним ми договорились, ми навіть в телефонному режимі на місці вже багато питань вирішили. Да? К концу місяця ми вже чекаємо приїзд деяких підприємств, інститутів к себе вже для розговору, більш детального розговору проєктних составляючих.